Салют! Бонжур! Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила насолодитись романтикою у Франції, скуштувавши на сніданок, а у мене на годиннику саме 8:45, найпопулярнішу у світі здобу – круасан. Мерсі, Баку! Смачного! Круасан має цікаву та по-французьки романтичну історію. Втім, справжній французький символ має далеко не французьке коріння. У Франції ця булочка у формі півмісяця. У перекладі з французькою круасан і означає півмісяць. З'явилася в 20-х роках 20-го століття. Самі французи не кривлять душею і називають круасани віденською випічкою. За старою легендою, король Фердинанд I був великим ласуном, а тому відкрив у Відні кондитерську, куди запросив працювати найкращих іспанських і голландських кулінарів. За легендою, місцеві вуличники Відня допомогли врятувати місто від захоплення. Ворожі війська турків намагалися потрапити до столиці через таємний тунель, але віденські вуличники вчасно проявили пильність і місто було врятовано. На знак цієї знаменної події було створено виріб у формі рогалика, який висміює головний символ ісламу – півмісяць. Однак французькі кондитери довели спосіб приготування круасанів до витонченої досконалості, тому слово «круасан» асоціюється саме з Францією. Тут круасан з'явився вперше в 1770 році завдяки Марії Антуанетті, дочки австрійської імператриці. Вона вийшла заміж за відомого французького короля і прославилася своєю надзвичайною фразою про те, що якщо у народу немає хліба, нехай їдять тістечка. Таким чином, французький та віденський круасан – це два різних вироби. З Віднем пов'язана, власне, історія виникнення круасанів і його оригінальна форма. А приготували його вперше з листкового тіста з маслом саме французькі кондитери. І саме тут придумали найрізноманітніші начинки для круасанів, а от наповнюють його переважно заварним кремом або згущеним молоком. Давайте ближче познайомимося із цим солодким символом Франції. Спробуємо його приготувати на український лад. Юрія, який круасан ми будемо готувати сьогодні? Сьогодні ми приготуємо круасан галицький. Для цього нам потрібно, власне, сам круасан, соус французький, листя салату, огірок та помідора свіжий, курка і тушковані гриби. Давайте починати. Давайте починати. Спершу нам для того, щоб приготувати круасан, потрібно вдіти рукавички. Потім нам потрібно розрізати круасани. Але я це вже зробив. Далі його нам потрібно намастити соусом. Давай я тобі допоможу. Кладемо листя салату. Потім беремо свіжі огірочки і розкладаємо по поверхні круасану. Після цього помідорку. Десь 3 штучки. Далі беремо варену курку і розкладаємо по круасану. Тепер беремо тушковані гриби ложечкою. Набирай. Окей, все, наш круасан готовий. Виглядає апетитно. А які є ще круасани? Ну, ще можна приготувати круасан львівський. Ми в нього можемо покласти сир, жарену яєчню та салямі. До речі, ще є дуже класний круасан новий. П'яна вишня називається. Він з шоколадом і з джемом вишнею. А взагалі в домашніх умовах можеш пофантазувати з будь-якою начинкою. Дякую за пораду, обов'язково спробую. Смачного!
Дякую. Сьогодні ми приготуємо мусовий десерт «Смородинка». А що це за десерт і що нам для цього потрібно? Для цього десерту нам потрібен мус ванільний, конфі смородини і горіховий бисквіт. Що це таке конфі? Це ягідний мус, виходить, з смородинки перебитий і наданий формі, яку нам потрібно. Давайте починати. Давай. Ми беремо ванільний мус і заповняємо трішки більше, ніж по формі. Ось так. Спробуєш ти? Так. Так. Дивись, бери однією ручкою отак, а другою просто координуй, не стискай, а координуй руку. Піддавлюй звідси. Так. І заповняємо трошки більше, ніж половина формочки. І останній саман. О, чудово. Давай, це відложимо. І посередину цього десерту ложимо по одному кубику конфі. Берете, і посерединці, отак раз ложимо, щоб воно потонуло в наш мус. І тепер наше конфі прикриємо горіховим бисквітом. Отак, посерединці, просто легесенько, отак пальчиком нажимаєш, щоб чуть-чуть ми конфі купили. Так, отак. Тепер, щоб наш десерт був досконало рівненький, ми його підрівнюємо остальним мусом, який в нас залишився. А що ви робили мус? Мус – це вершковий сир маскарпоне, вершки натуральні і цукрова пудра. А його легко зробити в домашніх умовах? Так, звичайно. Вдома з мамою можеш легко його приготувати. Переконуємося, що в нас усі формочки гарно заповнені нашим десертом. І відправляємо наш десерт в холодильник. Ось наш десерт вже побув у нас в холодильнику годину. І от якої консистенції він досяг. От попробуй який. Ніби морозиво. Нам треба наш десерт дістати. Тепер наш десерт готовий, ми його зараз прикрасимо шоколадною глазур'ю і різноманітними прикрасами. Тепер ми наш десерт переставляємо на таку подставочку нашу. Нам потрібно індивідуально його прикрасити. От є в нас різноманітні прикраси, і можна його украсити на свій смак, як ти це бачиш. Давай я тобі от покажу там, а потім ти сама собі прикрасиш, як захочеш. Так? Дивися, що в нас є. В нас є шоколад, в нас є горішки золотисті, в нас є отакі пуговки і бусинки. Так? Дивися, як ми зможемо це зробити. Ставимо шоколад. Де ви берете рецепти таких красивих та оригінальних десертів? Наша власна кондитерська нашого парку і нашого клубу спеціально розробляє. Ми навчаємося, ми
підстосовуємося, можна сказати, до кожного клієнта нашого і розробляємо різноманітні десерти, торти, кістечка. Дякую вам за майстер-клас. Будь ласка. Друзі, готуйте смачні десерти та рецепти присилайте до нас на програму. До зустрічі! Бувайте!